Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні поговоримо з вами про троянди, трипси, сонце, спеку. Вони однаково погано відображаються на трояндах. І я вам сьогодні хочу розповісти про обробку. Ви пам'ятаєте, 4 дні тому я обробляла асистентом. І що я можу сказати? Асистент спрацював непогано. Трипсів багато мертвих в трояндах я вчора побачила, але коли відкрила, то побачила і багато і живих бігали. Ну, я зрозуміла, що асистент – це не панацея, і повернулась до своєї формули, яку я використовувала минулого року, до свого графіку. А це обробки, 3 обробки з інтервалом. Ну, я потім вам розпишу знову ці обробки. Всі обробки потрібно робити різними препаратами. І от вчора я коли побачила, я обробила на 3-й день, через 3 дні обробила після асистента вже тепекі, розвела 6 грамів на 10 літрів води. Не так, як написано на пакетику, а саме 6 грамів на 10 літрів води. Додала туди ще мегафолу, ну, тому що такі перепади, то в нас спека, то в нас холод. І трошки підтримати трояндочки, я додала трохи мегафолу і прилипач. От, і потім вам схему цього напишу. І ще мені залишиться 3-й раз обробити. Це дієва формула, і я її використовувала. Вона допомагає дійсно значно зменшити популяцію трипсів. А тепер я хочу з вами поговорити про спеку, які троянди, які сорти троянд витримують спеку. В нас південь, в нас не просто спека, а ось як вчора був день, то було дуже-дуже спекотно і ще й сильний-сильний вітер. Тобто вони просто обпалилися, деякі троянди. І зараз я вам покажу троянди, які зовсім не переносять сонця. Зовсім. Це перша ось Blue for you. Ось вона. Бачите, вона вчора поплавилась. Ось. Це за вчорашній день. Отак відреагувала вона на сонечко. Ці ще ціленькі, але вже ось. Сьогодні, якщо буде така ж погода, начебто вітру немає, але все одно сонечко буде теж добре жарити. І ось, бачите, теж. Далі. Це Алан Сушон. Ось він як виглядає. Алан Сушон на сонці. Ось. Він все ж таки в мене. Я все сподівалася, що він якось не буде вже так реагувати. Ні. Він отак ось. Тільки розкрилися троянди. Вона напіврозкрита і вже обпалена вся. Алан Сушон потрібно саджати так, щоб або ввечері, або зраночку було сонечко, але не опівдні, тому що буде отаке. Троянда дуже гарна. Я її люблю, вона ароматна, вона набита, квартирована. Троянда супер, але ось, дивіться, це ще, можна сказати, що бутон. А вже отакий вигляд має. Дуже шкода. Вчора теж поплавилась троянда Інститут Люм'єр. Вона, в принципі, не боїться спеки, але вітер і спека для неї, ось як виявилось, не дуже добре. Трошки-трошки краєчки в неї підпеклися. Але підпеклися не на свіженьких, ось ця тільки почала розкриватися, а на таких, які вже довго розкриті. Ось вони підпечені, ті, що довго вже квітують. А ось ця, ви бачите, вона трошки від цих гілочок у затінку, вони прикривають. І ось, ви бачите, вона ціленька стоїть.
гарнесенька. Далі, ну, Агнес вже відквітувала, нема чого показувати. А, ось. Ось ця красуня зовсім-зовсім не переносить. Це Енрі Дель Бар. І от так виглядає цей гербарій. Гарний, красивий гербарій. Ось вона тільки розквітла. І начебто вона прикрита зверху трояндочками. Подивіться, яка вона гарна. Як тільки розкривається, розпускає свою квіточку. Яка це краса, яка це насолода, і в неї дуже-дуже аромат сильний і приємний. Подивіться на цю гілочку, яка вона гарнюся. Тут і бутон. Покажу поки що, вона гарна, тому що вийде сонце і вона... Якщо буде вітер, знову отак. Ну, ця троянда, цей сорт, і без вітру добре горить. А вітер ось таке. Вона ж тільки розкрилася, оця квіточка. І ось вона вже попечена. Ось ця трояндочка. Трохи у затінку від цієї гілочки, і тут адмірал прикриває, то вона трошки-трошки ось почала пектися. Це сорт Енрі Дель Бар, і він не переносить сонце, і особливо з вітром. Багато хто пише, що Августа Луїза теж горить на сонці, і вона не переносить пряме сонце. Ну ось, цілий день вона на сонці. Так, вона може в обід стояти як ганчірочка, отак висять пелюсточки, як серветочка така. Може бути таке, якщо вона не полита, і вона може так реагувати. Але ж подивіться, на ранок вона знову красуня. Вона от, дивіться, знову красунька. Далі, неприємне, з неприємного, ось це мадам Анізет, яку я тільки посадила. І ось я бачу, я навіть не встигла вам показати цю розкіш, цю квітку гарну. І ось вчорашній день, ось вона як виглядає, подивіться. Спеклась, все. Кістечко готове. Запечена. Ось вона, бачите? Навіть попри те, що вона прикрита тут, ось, Августою, і вона спеклась. Ну, покажу вам напіврозквіт, поки що вона ціленька, то вже покажу. Приємний колір, мені такі кольори подобаються, дуже приємний. І ось ще один бутон. Наче порцелянова квіточка така. Зелененькі пелюстки. Зовнішні оці. І зубчиками перша пелюсточка ось. Гарна трояндочка, але ось так. Підгоріла трохи. Принцеса Шарлін де Монако. Ну ось. Трошки підгоріла. Підпеклася. Але ж все ж таки не гербарій, як Енрі Дель Бар. Погано реагує на сонце і вітер ця троянда. Це сорт Вільям Морріс, і вона... На сонці вона отак, як ганчірочка. Ось, бачите? Отак виглядають трояндочки, висять. І якщо Августа після цього піднімається і знову набирає тугор пелюсток, то ця красуня просто ось вона висить і потім сипеться. Все.
До того ж, вітром ламаються в неї гілочки, багато таких. Ось, дивіться, тут аж дві, багато таких поломаних гілочок. Ну, не знаю, така троянда на любителя. Я її тримаю, тому що я вже і звикла до неї, і в неї дуже гарний аромат. От, ну, якщо чесно, то я не можу знайти підхід до неї. Тут після обіду отак відклену затінок, але все одно вона отак реагує. Чи коли спека без вітру, то вона якось, ну, переносить. А от з вітром вона така зовсім, зовсім вже погано себе почуває. Ще одну троянду покажу, яка реагує погано на сонце. Навіть без вітру сонце, вона теж печеться. Це графіня Ельке Зурензау. Дивіться, ці квіточки, вони попечені. І вже сипеться. Їй третій рік, і я сподіваюся, може вона все ж таки на наступний рік буде дорослою вже і не буде так підпекатися. Бо я пам'ятаю, перший рік вона, я навіть квіточки не бачила, тільки отак напіврозпуск і все. І вона одразу починала підгорати. Ну, зараз реагує на сонце, але все ж таки квіти я можу побачити. Ще одна троянда, яка печеться на сонці. Це Шартрез де Парм. Чудовий аромат, приємний колір, яскравий, але печеться. Це тільки-тільки вона розкривається, а квіточки, які стоять вже декілька днів, вона отак підпекається. Зараз просто багато хто шукає сорти собі, щоб замовити. І я вирішила зняти відео, щоб ви знали, які сорти отак реагують на сонце і просто не переносять його. Ну, тепер швиденько про сорти, які непогано переносять сонце. Бачу, тут багато трипсів дохлих. Маленьких повилазило. Ось ця троянда Pur Blond. Ну, чудово реагує. Ви бачите самі. Вона, ось квіточка, ось розкрита вже. Це все в один день. Вчора був вітер і спека. І ось так ця троянда реагує. Міябі теж не боїться сонечка. Ось тут поряд графиня Ельке Зурензау попечена. Ось. А тут Міябі. Ну, це вона вже природньо відквітає, тому в неї такий трошки вид не такий свіженький. Але ж всі цілі. Ціленькі пелюстки. Сюрір до Девіль. Теж, дивіться, тримаються пелюстки, такі в нього, ну, такі цупкі, не тоненькі. Так розкривається. І потім набуває такого кольору. Покажу вам новеньку троянду. Це троянда від Олени Тур, четверта. Вона ось тільки заквітувала, і я її вам не показувала. Ну, я і сама її не бачила. Це перша квіточка, зараз скажу, як називається. А, це світ Каталіна. От я колись хотіла собі Каталіну, але замість Каталіни я придбала Луна Трендсеттер. І оце світ Каталіна. Ніжний колір, приємний,
перша квіточка, але ви ж бачите, вона непогано перенесла вчорашню погоду таку. Вітер був дуже сильний. Кінг Георг. Ну, можу сказати, теж він на сонце не реагує. Це просто вже квіточка відквітувала. Луна Трендсеттер. На сонце теж вона не реагує. Ця квіточка вже відквітовує. Вона така вже старенька, тому вона має такий підсушений вигляд. Але ось ці квіти, вони нормально на вчорашню погоду відреагували. Констанс теж непогано. Хоча в неї дуже такі ніжні пелюстки. І я думала, що вона теж буде горіти. Ні, вона добре перенесла. Але трипси ось і дощик. Крапочки з'явилися. Ну і джаліта – це просто супер троянда, я вам скажу. Оця троянда має пелюстки такі, наче паперові. Ну так мені от таке порівняння. І навіть ось, подивіться, і немає ось цих крапочок, які трипси роблять, проколюють пелюстки, і потім дощик, і вони стають рожеві, ці крапочки. Ну, як от на... Вже сипеться. Як на Констанс. Ось, ви бачите, от такі крапочки. Ця троянда ціленька. Супер сорт. Тут просто рекомендую, тому що з нею немає ніяких заморочок. І листячко здорове. Ось. Ну, трошки трипси все ж таки. Бачу гілочку. Зовсім трошки побили. Далі, троянда японської селекції, це троянда Цумугі. Вона теж доволі непогано переносить сонце і вітер. Ось можете побачити, як вона виглядає. Хоча пелюстки в неї теж ніжні. З плетистих троянд Єва чудово реагує. Це вже квіточки старі, вони більше 10 днів, і тому вони мають отакий вигляд. Ну, вона вже прямо от торкнулась і вона посипалась. А так, бачите, ціленька стоїть. Хоча тут десь до 10-ї вона прикрита, а потім жарить сонечко на неї. Ця теж вже відквітувала. Теж добре переносить сонечко. Стійка до сонця троянда Традискант. Це все я вам показую після вчорашньої погоди. Сильна спека і сильний вітер. Просто показую, як виглядають після такої погоди троянди наступного дня. І ви можете порівняти просто самі, як вони виглядають. Не те, щоб я просто сказала, а от вам показую. Це Ешлі. Ешлі теж красуня. Ешлі, вона така, цупкі такі пелюсточки в неї. І вона красуня. Вона ось тут. Квіточки не зіпсовані. Навіть вже давно-давно відкрита. І вона просто старіє на кущику, починає підсихати, тому що відквітає. Ось. Не боїться сонечка ця красуня. Це Jardin des Tuileries. Вона вже теж відквітає. Моя гарнюня. Ще трошки я буду її обрізати.
Але ж вона і маленька, вона низенька, маленька, тут її ешлі прикриває, тут традискант, і потім сонечко повертається. От. А на цю більше падає сонце. Це Стефані Баронін Су Гутенберг. Теж, подивіться, непогано вона переносить сонце, хоча полюстки теж ніжні в неї. Ну, баронеса це просто вже природньо, вона відквітає. А зараз знайду розкриту недавно, ну от, наприклад. Ви бачите самі, що вона переносить теж непогано сонце. Капрі. Капрі теж, от, ви бачите. Стоїть свіженька. Трохи покусана трипсами, але стоїть свіженька після вчорашнього. Ось ця відкрилась давно. Ну, як давно, десь дня 4. І теж, бачите, не підгоріла. Ну, погано. Лінда Белінгхем. Тут сонце, ну, от зараз вийде і буде пекти до самого вечора. І подивіться, яка вона. Боже, трипса жива. Я ж тебе обробляла вчора. Ну, правда, я побризкала і через декілька годин пішов дощ, все змив. Ну, така собі обробка, наче впусту. То графік може і не спрацювати, якщо змилось все. Наче більше не бачу, тільки дохлі. От, ну, теж непогано, ця вже відквітає, тому такий вигляд має. Але не попечена, не печеться. В неї теж такі пелюстки, ну, грубенькі трошки. Не такі, як, наприклад, у Стефані Баронінг. А, не показала вам Афродіту. Афродіта, ну, не попечена теж. Трошки-трошки. Величезна квітка в неї. Мока роза. Мока роза красуня. Я не встигла ще дорізати, пообрізати всі. Ось, тільки почала. Але є і необрізані. Але вона вже ось. Ось, вона вже і квітує. І напустила новеньких. Ось ще один пагін. Вона мене не чекає. Немає коли, ну і ладно. Я буду сама собі. Працьовита моя дівчинка. Подивіться на кольори. Дуже гарно зараз видно. Всі переливи. Така красуня. Така розумничка. І теж вона не печеться, не попеклась. Так, далі Артеміс. Артеміс теж, ну, він трохи-трохи тут побитий трипсами і начебто такі ознаки ботритису є, але все ж таки на сонце він реагує непогано, він не попечений. Хоча квіточка дуже ніжна така, але не попечений. Тут пелюстки більш грубенькі, але ось вигляд має троянда. Це мадам Анізет. А ця ніжненька. Але стоїть непопечена. Тільки потрібно збирати оці, які відквітували, тому що багато квіточок і сміття від цієї троянди теж багато.
не печеться. Оця красуня зовсім не реагує ніяк на сонце. Це Песлі Еббі. Ось тут повна води. Після дощику вона. Ця квіточка вже відквітувала. От, а на сонце ніяк не реагує. От просто їй все одно. Сонце, вітер, Песлі Еббі. Отаке море квітів червоних. Ювілей принцу де Монако теж не реагує. Ну, принаймні в мене. Хоча ця троянда, цей кущ пересаджений цього року з комом землі. І він квітує. Здавалося б, що він слабенький. Тільки приживається на новому місці. Але, мабуть, йому так сподобалось тут, що він одразу і квітує гарно, і не горить. Ну, я бачу, що Шада теж полюбляє саме цю троянду без назви. Вона постійно лежить під цим кущем. Подивіться на цю красу. Не видно листя просто. Дивіться, яка краса. Дуже довго тримає квіточку, дуже довго. Одну тільки я зірвала. Вона зіпсувалась, почала присихати. А так всі квіти вже, ну, понад 10 днів на кущі. І вітер, дощ, сонце. Отак виглядає троянда. Так виглядає ця красуня шикарна. Шада, ну посунься трохи, я ж не можу на тебе стати. Посунься, моя хороша. Нортенгерське аббатство – це не сонце, це вже старіння квіточки. Дуже давно вона квітує і просто вже, ну і трипси зробили свою справу, побили трошки. І почали квіточки псуватися, але на сонце вона теж не реагує зовсім. Ось, ви бачите, квіточка ціленька стоїть. Ну, Чіппендейл, це зрозуміло, це така троянда. Вона теж не реагує зовсім на сонечко. Красуня. Цю троянду теж можна саджати сміливо на сонце. Емільєн Гійо. Теж витривала до сонечка. Вчора сонце і вітер, і вночі дощ, вона ще мокра вся, і ось так вона виглядає. Тільки старі вже квіти, ось вони трошки почали підсихати, які дуже давно розкрилися. А ось гілочка, ви бачите, ціленька, свіженька стоїть. Це Емільєн Гійо. Сонце добре переносить. Якого кольору яскравого. Прямо лимон, цитрин, це Енрі Дельбар. Який він гарний, коли тільки розкривається і його ще сонце не попекло. Так, неприємне враження і від Адміралу. Адмірал. Квітка, по-перше, ось ця перша розквітла, вона посипалась від спеки. Хоча я точно знаю, що він тримає квіточку більше
10 днів. І ось квіти як відреагували. Він теж печеться. Як шкода. От як вони були нахилені, отак сонечко падало, і от там, де падало сонечко, там і попечено. Такі важкі бутони, що вони просто не витримують. Все, впало і розсипалось. Немає живлення, не було зламано, і вона засохла. Навіть ця, яка прикрита, ось прикрита листячком, і то вона ось трошки підпеклась. Аромат на відстані чутно. Так, ще забула показати вам роза 4 вітрів. Я її показувала, здається вам. Оце та сама квіточка, дуже довго тримає квітку. Квітка величезна, набита, ароматна. І трошечки-трошечки, наче вона підпеклася, але все ж таки тримається непогано. Більше трипси її дістають. З видких не печеться, не боїться сонечка сантана. Вона вже відквітувала, це одна гілочка отак залишилась, впала на камелію. Камелія красуня обновилася. Соковите листячко таке. Ось, сантана теж не печеться. Красуня. Чомусь камера сьогодні не хоче показувати червоний колір. Щось не хоче. Розаріум Ютерсен і Оранж Мейландіна теж не печуться. Вони добре переносять. Вони цілий день, зранку до вечора, вони стоять на сонці. Ну, розаріум зараз виглядає поганенько. Потрібно вже обрізати, так, ну, наче шмарклі висять. Не буду затримуватись на ньому. Ось ще яка троянда. Оця Мері Енн. Стоїть свіженька. Це нова гілочка, тільки почала розквітати. А ця вже давно квітує. Це перша розкрилася і ось-ось посипеться, то в неї вже почали от кінчики полісток підсихати, а так вона стоїть бровенька. Нічого не можу сказати про Агнес Шильєр, тому що вона вже просто відквітувала, потрібно обрізати. Ну ось, ось, начебто молоденький. Ну, не реагує. Ось, бачу. Не попеклась. Троянда Хайнц Вінклер теж має такі цупкі, грубенькі пелюстки. На відміну від Стефані або Августи Луїзи. І теж вона ось ціленька стоїть зовсім. Хоча квітує вже давно вона. І могла би теж відреагувати. Ні, вона стоїть ціла. Колір, мені так здається, що не передає камера. Чомусь додає вишневого. В неї кінчики, отут чорні краєчки. Ось видно. Не реагує на сонце троянда Цвергенфі. Тільки вигоряє квіточка. Ось. Але в цілому вона добре переносить сонце і вітер. Про Мімієден нічого не можу сказати, тому що вона ще не розкрилася, як вона буде реагувати, але
Так, по пам'яті, я, здається, пам'ятаю, що вона теж переносить непогано. Але ж непогано сонце, але коли ще отакий дурний вітер дує. Ця мала теж гарно перенесла вчорашній день. Вона стійка трояндочка. Це Лілі Роуз Вондер 5. Лілі Роуз Вондер 5. Красуня. Кожен рік вона красуня. От про цю троянду я казала, що вона наче має паперове листя, от як папір такий, цупкі такі, пелюстки. Дивіться, це вона вже давно квітує, оця квіточка. І вона змінила колір свій, з'явилось більше зеленого, більше відтінків з'явилося. Так, у затінок, так краще видно. І теж подивіться, як вона перенесла. Вона зовсім-зовсім на вчорашню спеку з шаленим вітром вона не відреагувала. Ось друга квіточка така сама. Ціленька, ніде навіть краєчка не підсохла. Цікавий колір. Нарешті вона почала наростати. Якось 2 роки вона стояла просто каменем. А ось, бачу, тут вже 4 квіточки буде. І ось пішли базалки 2. З цих троянд спрейок майже всі сорти, всі, так скажу, витримують сонце. Тут, правда, після 3 годин сонечка немає, затінок від хати падає, але до 15-ї тут шкварить дуже добре. Ближче покажу, це Sweet Flow, оце вже старіння квіточки, це вона не попеклась, вона просто вже давно відкрилася і так зістарилася. А ось молоденькі, вони не реагують на сонце. Ну, мені так здається, що всі спрейки, вони витримують сонечко. Це теж вже старенька. Єдина троянда оця Cherry Brandy, як написали мені у коментарях, що це Cherry Brandy. От вона попеклась. Але попеклись теж квіти, які давно вже відкрилися. А нова квіточка, ну, ось ця нова, а це квітує вже давно, але не така стара. Вона не попеклась, вона не реагує. Алегрія теж стоїть красуня, тільки вигоряє трошки, змінює свій колір, засушує вже давні квіточки, отак виглядають. Ось всередині засушені. Але тримаються, і можна просто підійти і зняти сухі квіточки. Троянда Тереса теж добре виглядає, теж красуня. Як тут у нас з борошнистою? Борошниста, бачу, що є. Але після обробки Rex Duo вона наче вчухла, наче так потемніла і присохла. Ну, потрібно ще й видаляти, а ось вона процвітає просто. Видаляти потрібно оці бутони, а я цього не зробила, не встигла. Orange Baby теж стоїть красуня, зовсім не реагує. Як і всі спрейки. Старіє гарно. Змінює колір і потім квіточка просто засихає. Ну, от і все. Начебто всі троянди я вам показала, розказала, які
переносять сонце, які зовсім не витримують. Ті сорти, що я вам назвала, що не витримують, ті потрібно саджати десь у напівзатінку, щоб саме в обід, коли таке пекуче-пекуче сонце, щоб вони були прикриті. А вранці і ввечері, то нехай сонечко на них потрапляє, бо сонце теж потрібно трояндам. Все, дорогі мої, всім дякую за перегляди, за коментарі, вподобайки, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим ЗСУ. Не забуваємо про них, донатимо. Донатимо тим людям, яким ви довіряєте, які співпрацюють з нашими ЗСУ. І молимось, тримаємося, дорогі мої, тримаємося і віримо у перемогу. Слава Україні, героям слава і до зустрічі, друзі!